Вітаємо в студії «Вечірне». Гість нашої студії сьогодні Сергій Рубан. І з ним ми говоримо про створення нової поліції в місті Черкаси. Сергію, вітаємо в нашій студії. Добрий день. Сергій, насправді 21 вересня стартував набір до Черкаської поліції. Першочергово поліція в Черкасах мала з'явитися лише в 2016 році. Чому вирішили прискорити цей процес? Які, в принципі, чинники на це повпливали? Процес почали прискорювати після того, як з'явилася нова поліція в місті Києві, 4 липня, коли стартував набір. Потім було звернення Льва Парцхаладзе в місті щодо створення нової патрульної поліції в Київській області. За декілька днів ми, як обласна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», вирішили теж написати відповідний лист на якусь Гуладзе з проханням пришвидшити процес створення нової поліції, щоб вона з'явилася саме в 2015 році. Далі звернувся до Андрія Більди, депутата Черкаської міської ради, для того, щоб він на сесії виніс це питання на голосування, і щоб, можливо, міська рада підтримала також якесь аналогічне звернення про те, щоб поліція з'явилася в цьому році. Адже раніше нам стосувалося, що поліція буде лише в 2016 році. Ми також просили поліцію в місто Умань, тому що щороку святкується Рож Гашана, хасидський Новий рік, приїжджають паломники хасиди, і, на нашу думку, було гарно протестувати нашу нову поліцію для забезпечення правопорядку саме в місті Умань, де є багато іноземців, де є багато туристів і де щороку виникають проблеми з паломниками. Далі вже в травні Ткаченко Юрій Легович, голова Черкаської ОДА, зустрівся з Екою Згуладзе, теж анонсував переїзд Еки Згуладзе до міста Черкаси і говорив про прискорення створення нової поліції в місті Черкаси. Ми бачимо, що 21 вересня стартував набір. За перший день там було прийнято понад 1600 заявок. Тобто бачимо, що є великий інтерес. Хтось це пояснює тим, що не скільки інтерес до поліції, а велике безробіття. Я ж все-таки оптиміст і вважаю, що не безробіття є головною причиною, а саме бажання сучасної молоді, та яка має європейські цінності, прагнення до змін, стати частиною реформ і піти працювати на благо країни. Ну і, звичайно, відповідно, там буде грошова мотивація, що теж не є маловажливим. Скільки на сьогоднішній день вже заяв подано? За моєю інформацією, вже близько 2,5 тисяч заявок є. Фактично сьогодні четвертий день набору. Він буде тривати до 12 жовтня. Молодь зголошується. Ну і логічно, що перший день був найактивнішим, тому що було багато реклам, було багато розмов з приводу створення поліції. І люди пішли. Зараз можна зайти в філармонію і подивитися, що постійно є люди, які заповнюють анкети. Я також пригадую, можливо, хтось не знає, що можна в електронній формі заповнити анкету безпосередньо із свого персонального комп'ютера чи ноутбука, разом з тим папір зберегти дерева, тому що ми, молодь, маємо думати не тільки про якісь там матеріальні цінності, а ще й про те, що ми лишаємо наступним поколінням. Я зрозуміла. Які взагалі умови відбору? Тому що сьогодні, грубо говорячи, лише 200 осіб, наскільки я знаю, так пройде відбір? Тобто вже більше, ніж 10 осіб на місце. Які умови відбору, за яким критерієм відбирається, і що необхідно для того, аби стати новим полісменом в місті Черкаси? І думаю, найголовніше бажання і гарна фізична та моральна підготовка. Адже люди, які пройдуть повні етапи відбору, вони пройдуть медичну комісію спочатку, спеціалізовано, вони здадуть фізичну підготовку, це біг, підтягування для дівчат, віджимання. Також вони пройдуть декілька психологічних тестів, і, наскільки я знаю, курси водіння, тому що є необхідність, тому що було водійське посвідчення в аплікантів. А далі 3 місяці підготовки, тренувань, вивчення законів і старт до роботи. Попередньо анонсували, що мало бути 400 осіб в місті Черкаси, але зараз було прийнято рішення на рівні МВС, на рівні поліції про те, що буде 200 осіб. Коли планується, що саме черкаська поліція вийде вже на вулиці міста? Знову таки, попередньо планували, що це буде в кінці року, але вже була заява Арсена Авакова, що таки в лютому 2016 року. Тобто десь ми можемо погодитись, що таки в 2016 році з'явиться поліція в Черкасах. Але приємно, що зараз пішов процес, зараз відбір і навчання от уже є. Які взагалі сподівання покладаються на нових полісменів? Я вважаю взагалі реформу поліції найуспішнішою реформою зараз в Україні. А що до сподівань на них, що вони таки стануть еталоном того, яким має бути сучасний український правоохоронець. Ці люди будуть гарно виглядати, вони будуть привітними, вони будуть говорити англійською мовою.
вони дійсно будуть викликати довіру, будуть багато в чому сервісною службою, і вони будуть і мужніми також, тому що багато хто йде в поліцію, ніби говорить, що це гарно, це там модно, але ми також розуміємо, що поліція – це і реальні ДТП, і реальні там грабежі, реальні якісь там розбірки, тобто це забезпечення правопорядку. І я сподіваюся, що місто Черкаси дійсно стане безпечним містом, безпечне місто, можливо, найбезпечніше в Україні. Ми будемо все робити для цього, тому що безпека – це фактично базова потреба людини. Що вдень, що вночі люди мають почуватися в безпеці. І нова поліція зробить так, що Черкаси будуть безпечними. На відкритті, на старті самовідбору був присутній навіть міністр Арсен Аваков, який особисто відкрив. Як він взагалі оцінив процедуру? Наскільки Черкаси готові до нових поліцмейнів і готові саме до такої реформи? Арсен Аваков каже, що ми готові. Він потім в Фейсбуці ще писав, що дійсно черкаси вразили кількістю молоді, яка подала заявки за перший день. Приємно відзначити також, що Олег Петренко, народний депутат, підтримує процес створення, і він теж був на відкритті. Приємно відзначити також, що обласна та міська влада доєдналися до процесу, і сподіваюся, що будуть максимальні сприяння поліцейським. Процесу підготовки, звичайно, ні, тому що цим займається МВС. Наприклад, що якась Гладзе була відряджена, не змогла приїхати на старт набору, але ми сподіваємося, що вона приїде вже безпосередньо на перший день роботи нової поліції в Черкасах. Тому я бачу, що високі оцінки, і впевнений, що поліція доведе свою користь та необхідність. Сергію, я не можу не запитати про коментар Мустафи Найєма, тому що він заявив про те, що ви просто пропіарились на даній реформі, і насправді ваша роль, процитую, дорівнює нулю. То ви нам поясніть, будь ласка, чи маєте ви відношення до самостворення, і чи це просто, там, скажімо, високі слова, чи дійсно там були здійснені реальні кроки для того, аби ця реформа стартувала в Черкасах? Тут якби мені тяжко коментувати те, що сказав Мустафа Найєм. Ми з ним не знайомі, мені приємно, що Мустафа про мене говорить. Почався виборчий процес також. Ми розуміємо, що багато є конкурентів та опонентів, яким не подобається моя активність, які, можливо, хотіли себе якось пов'язати з поліцією. Я процес створення нової поліції підтримував ще відколи її навіть в Києві не було. Тобто навіть самого виникали думки, що в Києві подаватися. Роль моя, те, що я говорив вище. Я дійсно був першим, хто написав лист Черкаській області, звернення про прискорення процесу відбору. Дійсно, потім було звернення Черкаської міської ради за моєю ініціативою. Потім була зустріч знову-таки Юрія Олеговича, за якою згуладзе. Як це вплинуло, чесно сказати, не знаю. Відповідь я отримав у вересні також від керівника департаменту поліції міста Києва Фальцевича. Тому міністерству краще знати, що на це впливало. Зараз говорять, що за певним графіком погодженим. Можливо, просто був брак комунікації, що цей графік не був доведений, і я зараз можна спекулювати, що хтось там намагається собі що якусь роль прив'язати. Я не кажу, що я створював поліцію, я не кажу, що без мене цього не відбулося, але я кажу, що я підтримував, підтримую і буду підтримувати нову поліцію і всіх тих, хто будуть іти працювати, і всіх тих, хто будуть гарно говорити про поліцію. Сергій, ми дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії, дали відповідь на питання з приводу нової поліції. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Сергієм Рубаном і, зокрема, обговорили основні засади створення нової поліції в місті Черкаси. Дякую, що були з нами.